Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». До вашої уваги черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Біля села Максимівка Збаразького району вантажний поїзд наїхав на 63-річну жінку. Про це новинам розповів оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, це сталося близько 21-ї години. Від отриманих травм жінка померла до приїзду лікарів, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. О 16-й годині має розпочатися перше судове засідання по суті справи щодо вбивства тернополянки Тетяни Подвашецької. Таке рішення прийняв суддя міськрайонного суду Петро Гуменний на попередньому засіданні 19 листопада. Тоді суд ухвалив тримати під вартою до 17 січня 2020 року без права внесення застави Андрія Горбатюка, обвинуваченого у вбивстві. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати соціальної психолого-психіатричної експертизи повідомив речник Нацполіції Сергій Креата. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колоторіжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Другий інклюзивний показ мод відбувся у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі. 44 учасники дефілювали в одязі від тернопільських виробників, які безкоштовно надали для показу, повідомила організаторка заходу Ольга Гордієнко. 30 моделей – це діти з інвалідністю і ще 14 пенсіонерів, учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь» дефілювали учора. Детальніше у сюжеті. Це 18-річна Лідія Олійник. У неї синдром Дауна. Її робить зачіску перукарка Юлія Ганджа. У мене гарний настрій. Мені подобається зачіска. Я роблю локони пишні для об'єму красивого і підчеркування плаття, яке буде доречне. Робить макіяж вихованці Тернопільського обласного реабілітаційного центру 13-річній Марії Дровольській візажистка Оксана Бігун. Мені, звичайно, дуже подобається. Дуже гарні візажисти, дуже класно роблять. Все. Ми робили легкий макіяж, щоб виділяти очі з сцени. Дівчата дуже гарні. Волонтерка Ольга Катюк підбирає одяг учаснику показу мод Сергію Ткачуку. Одяг мені подобається, підбирали досить довго, тому що, оскільки я займаюся плаванням, в мене довгі руки і широкі плечі, тому підібрати верхній одяг було досить важко. В загальному все подобається. Де по подіумі з 12-річним Максимом Бакальцем учасниця єднання поколінь Майя Черних. Максимко дуже позитивний хлопчик. Я вже другий рік відвідую цей інклюзивний показ і дуже хотіла цього року теж попасти. Дитина дуже чудова, він розмовляє, бачите, адекватний, йому це подобається. Я щаслива, що такі діти, що для таких дітей це створено. Це дуже хороше. Дуже круто. Дуже круто. Які в тебе емоції? Яскраві, дуже яскраві. 72-річний тернополян Євген Пежук 2 роки відвідує соціальну ініціативу «Єднання поколінь», супроводжує Людмилу Матвійчук у дівчини ДЦП. У мене мрія стати моделлю і красиво. Я дуже радий, що я бачу захоплені усмішки дітей і що ми їх провели. І от так, як моя Людочка, вона мріяла моделлю бути, і сьогодні вона була вже другий раз на показі. Тому дуже приємно. Про проєкт розповіла організаторка заходу Ольга Гордієнко.
Мета заходу – це привернути увагу до того, що молоді люди з інвалідністю, вони мріють, і їхні мрії можуть здійснюватися. І сьогодні це є таким прикладом для інших, щоб не залишатися, мріяти далі і працювати з тим. Молодь, учні Тернопільського навчально-реабілітаційного центру, це Тернопільської спеціальної школи Тернопільської міської ради, молодь громадської організації «Бебіко». І ще сьогодні сюрпризом є слабочуючі дівчатка з школи, які дефілювали в моделях Оксани Чмеленко. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вперше інклюзивний показ мод провели 22 листопада у 2018 році. Тоді дефілювали 31 учасник показу мод. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» стартувала 2 жовтня 2017 року. З того часу проводяться тематичні зустрічі для людей похилого віку, повідомила координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Сьогодні о 14-й годині в українській гімназії імені Франка розпочнеться заключний етап чемпіонату з швидкісного складання кубика Рубіка. Участь у ньому візьме 15 гімназистів, переможців відбіркових турів, повідомила заступник директора з навчально-виховної роботи цього закладу Ольга Ензельт. Чемпіонат буде проходити в режимі змагання, в режимі онлайн. Кожному учаснику буде надаватися 3 спроби. З них буде обрано найкращий, з них буде обраний найкращий час. І тоді ми порівняємо всі часи і виберемо кращих переможців. За кожною дитиною буде закріплений свій член журі, який буде мати специфічну форму, одягнений, який буде стояти з секундоміром і заміряти час. І тоді по кращому часу ми визначимо переможця. Стартував чемпіонат з швидкісного складання кубика Рубіка на початку місяця. У відбіркових турах взяли участь 718 учнів. Чемпіонат з швидкісного складання кубика Рубіка проводять вдруге в українській гімназії імені Франка. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.